Суд відхилив клопотання екс-нардепа Миколи Мартиненка про відведення прокурора у справі. Нагадаю, спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачує Мартиненка у розтраті держкоштів. У 2015 році він відмовився від депутатського мандату, аби недоторканність не заважала розслідуванню. Адвокат екс-нардепа впевнений, прокуратура затягує справу та навмисно не долучає стенограми розмов, які б виправдали Мартиненка. Крім того, прокурори САП, порушуючи закон, надають як доказ копії документів, а не їхні оригінали. Я вимагаю, дайте мені документ або належно засвідчену копію. Я адвокат, я маю право захищатися від несправедливого обвинувачення. Ви надали мені ксерокопії, я не можу від них захиститися. І щоб зрозуміти, що таке ксерокопія, вона дозволяє проводити будь-які операції з цим документом, творити будь-які чудеса, тому що що це таке? Це зображення, це не документ.